Мой форс бачив більше, ніж ти, за свої 43. Ти прошемрівся, молод на старті. Я вже тримав в руках, ти відпустив. Потяг продюсерів зараз летить, зрозуміло куди. Але не зовсім навіщо, скажи мені. Деградація заради імені. Я не знаю, як можна сьогодні мене кликати братом, а завтра вже на бабки кидати на запах. Гроші приваблюють більше, ніж клятва брата за брата. Тут немає нічого святого, віра в добро у дитинстві залишилась. Це нормально в руках із законною заради доларів іти на вбивство. Якщо це тверезий світ, то хочеться так накидати, щоб зранку прокинутись, більше не бачити тих людей, для яких щастя у грошах на карточці. Чим більше нам років, тим менше друзів. Тільки мама завжди буде поруч, за будь-якою не здивиш. Зачекай, не стрибай, чуєш там на даху. Не існуй без вихідних ситуацій на нашому шляху. Ти не один, знай, ти не один. Друже, ти не можеш, на жаль, передбачити завтрашній день. І навіть якщо прогоріло все, це не привід кидатись під потяг. Ти живий і ти дишиш, а це щастя для рідних людей. Будь собою, не зважай на умови, на вигляд, на одяг. Зачекай, не стрибай, чуєш там на даху. Не існуй без вихідних ситуацій на нашому шляху. Ти не один.